відкритість. Хочу додати, що ще наші працівники кінологічних центрів заступали і заступають в поліцейські патрулі, тобто в більший патруль на вулицях міста Полтави та за межами нашого міста, також по всій області. І хочу наголосити, що присутність поліцейського наряду на вулицях наших міст, вона вже сама присутність, вона впливає на думки потенційних порушників громадського порядку. Я думаю, що вони тричі подумають, перш ніж скоїти якісь протизаконні діяння. А інші всі перехожі, звичайно, реагують живим інтересом до нас, підходять під час патрулів, цікавляться, навіть задають особисті питання стосовно співіснування своїми домашніми улюбленцями. Ми намагаємося відповідати, щоб їх влаштувало все, щоб вони більше від нас дізналися. І таким чином ми показуємо і свою відкритість, а вони до нас відкритість. Нам це теж дуже приємно, що вони звертаються до нас, довіряють нам. Бо я вважаю, в умовах сьогодення згуртованість наша – це є наша сила. Також один з принципів нашої роботи, нашого підрозділу – це є відданість справі. Це наш девіз завжди, і кожен працівник нашого підрозділу цим девізом користується щодня. Тому кінологічний центр ГУНП Полтавської області зараз входить в число найкращих кінологічних центрів України. Щодо особового складу, поряд з нашими мужніми чоловіками проходить службу 9 жінок, які не поступаються нічим нашим представникам сильної статі. До речі, хочу скористатися моментом та повідомити, що нещодавно, 16 вересня цього року, був оголошений конкурс на заміщення посади посади кінолога до нашого підрозділу, тому хочеться запросити всіх осіб, які відчувають в собі готовність бути причетними до благородної цієї справи, як служіння українському народу, і особливо ті люди, які дійсно відчувають любов до собак, прийдуть до нас, і ми будемо дуже раді бачити в нашому колективі, тому що в нас колектив дуже дружній, наш колектив об'єднується не лише відданістю до своєї справи, наш колектив ще об'єднується любов'ю до тварин. І це невід'ємна така наша частина. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, приходьте, ми будемо дуже раді вас бачити. Наш кінологічний центр забезпечений буквально всім для ефективної праці зі службовими собаками. Ми забезпечені форменним одягом, ми забезпечені кормом для годування тварин. Ми забезпечені всім спорядженням, яке необхідно для якісної підготовки службових собак. У нас є новий автотранспорт, який облаштований спеціально для перевезення службових собак. Собаки відчувають себе там достойно і безпечно в такому транспорті. Тому в нас і технічна база, і навчальна база дуже хорошої якості. Вона відповідає вимогам сучасним, але ми на цьому не стоїмо на одному місці. Ми кожен день намагаємося вдосконалюватися. Тому ми робили, робимо і будемо робити максимум для того, щоб наша держава розвивалася, щоб наша держава розцвітала і щоб наші громадяни жили в нашій державі в своїх домівках спокійно і гордилися тим, що вони в Україні живуть, проживають, і щоб вони були щасливі на своїй землі. У мене все. Дякую за увагу. Можливо, якісь